такий класний. Так про свого плюшевого ведмедика розповідає першокласник Устим. Його мама Ольга Пазюк каже, це улюблена іграшка її сина. Проте у школу на уроки брати ведмедика не дозволяють. Він його завжди провожає, ми йому махаємо па-па, бажаємо гарного дня і забираю його додому. А це школярка Софійка, яка обожнює іграшки Поп-Іти. Має їх декілька. Дівчинка разом із сестрою навіть вигадали гру. Хто останній хлопне, той і програв. Мама Софійки Анна Гораль каже, у школу приносити улюблені іграшки вчителька дозволяє. Проте граються ними діти на перервах. Це такий, як своєрідний антистрес. Та як блисквіші були такі, жмякалки. Тепер Поп-Іт прийшов на зміну. Дозволяти дітям брати іграшки з собою у садок або в школу чи ні, кожен вирішує сам, каже психологиня Тетяна Білінська. Можуть бути дитячі заздрощі, в когось краща іграшка, в когось гірша іграшка, десь батьки можуть собі дозволити, десь батьки не можуть дозволити. І в такому випадку бажано в садочки, в школи іграшок не брати, оскільки дитина може відволікатися, може загратися, може не концентруватися на уроці, а навпаки вже концентруватися на тому, що я хочу погратися. Тетяна каже, іграшки, чи то маленькі дрібнички, брелки чи інші аксесуари, часто люблять носити з собою не тільки діти, а й дорослі. Коли людина творча, тепла, відкрита світу, оптимістична, така креативна, життєво насичена і енергетично життєво насичена, обов'язково буде старатися собі ще якось самовиразитися от таким чином. За її словами, люди беруть з собою не просто улюблені речі, а спогади. Людина повинна брати те, що її наповнює, що її гріє душу, і таким чином дає їй якусь таку енергетичний поштовх, дає їй енергію для того, щоб їй краще і легше працювалося. А от місця, куди не варто брати іграшки антистреси, ділові зустрічі. Можна поставити на столі собі, можна там поставити в сумочку, можна поставити так, щоб в будь-який момент там на час чаювання ти собі відкрив шухляду і полюбувався, так? Але вже там, де йдуть серйозні досить ділові переговори, бажано іграшки не брати. Іграшки можуть виконувати і терапевтичну функцію, каже психологиня, та відволікти від негативу. І ділиться лайфхаком. Піти з дитиною в магазин, вибрати іграшку, яка для неї асоціюється з такою, яка би була їй помічною, і назвати цю іграшку помагальком.